Вітаю. Тема сьогоднішнього уроку Події революції 1905-1907 років в Україні. Працюємо за наступним планом Революційні події в Україні. Другий пункт плану Царський Маніфест 17 жовтня 1917 року і останній пункт плану Спад революційного руху в імперії. Революційні події розпочалися в 1905 році. Після того як Росія зазнала поразки від Японії, а вона цю війну розглядала як попередження революції. Революційні настрої в Російській імперії сягнули критичної межі. 9 січня 1905 року на фоні страйку робітників у Санкт-Петербурзі, які вимагали економічних і політичних змін в державі, розпочалася Масова демонстрація. Багатотисячні демонстранти вимагали від царя економічних, політичних вимог та скликання установчих зборів. Дуже швидко революційні події поширилися Російською імперією. У 1905 році близько 180 робітничих страйків відбулися. У великих містах України, таких як Одеса, Київ, Катеринослав, Кременчук і так далі, звучали заклики до повалення самодержавства. Політичні партії прагнули очолити стихійний робочий рух, надати йому організованості та політичного забарвлення. Підтримали рух робітників стихійні селянські виступи. У 1905 році селянські виступи переросли у селянську війну. Погроми, підпали поміщицьких маєтків, вирубка лісів, вилучення зерна, корму для худоби. Такими були найперші кроки селян, які входили до поміщицьких маєтків. Влітку 1905 року виступами було охоплено майже 70% повітів в усій Україні і основна вимога, яка звучала, це передати всю землю селянам. Студентський рух взяв активну участь у революційній боротьбі. Студенти Києва, Харкова, Катеринослава, Організовували демонстрації протесту. Вони засуджували події кривавої неділі 9 січня 1905 року, коли демонстранти були розстріляні. Висували вимоги політичного характеру. У відповідь на студентський рух, царський уряд закрив Київський університет і заборонив святкування сторіччя Харківського університету завжди. Царський уряд міг покластися на флот і армію. 14 червня 1905 року в Одесі розпочалося повстання на панцирнику князь Потьомкін Таврічський. Матроси були незадоволені незадоволені недоброякісною їжею і почали вимагати від офіцерів виправити становище. Активну участь у цьому брали матрос Вакуленчук і матрос Матюшенко. Один з офіцерів важко поранив Ваколенчука, і він помер. Його похорони відбувалися в Одесі. Але матроси не були готові до революційних виступів. Вони не приєдналися до революційного виступу одеських робітників. І вийшли в море. Проти них була послана чорноморська ескадра, але кораблі ескадри відмовилися стріляти по посталим матросам. Панцирник зайшов у румунське місто Констанца і здався там місцевій владі. У листопаді 1905 року в Києві відбулося збройне, збройний виступ солдатів саперної роти під керівництвом поруччика Бориса Жаданівського. Демонстрація була розстріляна. Відбувалося заворушення солдатів в Харкові, Катеринославі, Миколаєві. У жовтні 1905 року політичні. Виступи переросли у загальноросійський політичний страйк. В Україні до загальноросійського політичного страйку приєдналося 120 тисяч робітників, службовців, студентів. Гасло домінувало геть царський уряд. В цей час виникають робітничі ради депутатів, органи робітничого управління в містах. Ради це форма політичної організації робітників. Як же відреагувало суспільство на такі події? Треба сказати, що єдності не було. Ліберальна частина інтелігенції, середній клас хотіли мирним. Шляхом обмежити саме і запровадити конституційну монархію. Більш радикально налаштовані робітники, селяни, солдати і матроси бажали кардинальних змін у суспільстві. Суспільство вимагало змін. І треба сказати, що це розумів і царський уряд. 17 жовтня 1905 року цар видав маніфест. Цим маніфестом проголошувалася недоторканність особи, свобода слова, друку, мітингів, демонстрацій, свобода совісті. Було оголошено за початки парламентаризму в Росії. Оголошено Державну думу майбутнім парламентом. Сестановим органом. Але цим маніфестом не було дано відповіді на питання про подальшу роль царя в Росії та про прийняття Конституції. 3 листопада 1905 року цар підписав маніфест про скасування викупних платежів 1861 року. Опублікування маніфесту. Усунула обмеження щодо української мови. З'являються перші українські видавництва, видаються газети і журнали українською мовою, і виходить перша україномовна газета на Дніпрянщини Хлібороб. В цей час активну роботу розпочинають Товариство Просвіта в Києві, Катеринославі, Одесі, Миколаєві Мелітополі. Однак царська цензура залишається. Після опублікування Маніфесту 17 жовтня відбулося продовження революції. У листопаді 905 року повстання моряків очолив шміт. В грудні 905 року в селі Великі Сороченці на Полтавщині п'яти тисячам селян вдалося на декілька днів захопити владу. На правобережжі повстання охопили 60% повітів. Однак у 1906-1907 роках революція йде на спад. Е, відгуком революційних подій 1905-1907 року в Австро-Угорщини були маніфестації та страйки. М -м -м -м, маніфестанти вимагали надання загального виборчого права під час виборів. І така реформа е, Австро-Угорської імперії була проведена. Підсумки. Революційні події 1905-1907 років завдали могутнього удару по самодержавній монархії. Виступи робітників, селян, солдатів і матросів спонукали царя до запровадження парламентаризму, розширення політичних прав і свобод, утворення рад і проспілок. І найголовніше, що революційні події пробудили національну Свідомість стали поштовхом для розв'язання українського питання. Дякую за увагу. До зустрічі!